Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Reeds One. На оригінальній упаковці від компанії Reeds One має бути зазначений логотип компанії, кількість насіння в упаковці, зазначено, що дане насіння є прецизійним, назва культури, в нашому випадку це огірок корнішон пучіні, також має бути зазначено, що це гібрид. Насіння протруєне цірамом. Нижче вказано застереження щодо використання даного насіння та номер партії. З іншої сторони упаковки зазначена інформація від постачальника на іноземній мові. Обов'язково має бути присутня голограма та вказана адреса постачальника на іноземній мові. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.